До бойкотування товарів сусідньої країни приєдналися місцеві підприємці. Все більше у Вінниці з'являються крамниць, на полицях яких взагалі немає російської продукції. Втім, аби залишити городянам право вибору, в усіх торгівельних мережах, в тому числі і на ринку, товари Made in Russia промаркують. Про тих, для кого любов до країни важливіша за прибуток та гастрономічні звички, у репортажі Слави Зарубінської. Вінницький підприємець Сергій Малачков – етнічний росіянин. Він є власником магазинів, що спеціалізується на продажі товарів для людей з вадами зору. Ще на вході до крамниці відвідувачів сповіщають – тут не продають російські товари. Як можна купувати товари у країни-агресора, тим самим додаючи декілька грамів свинцю в нашу сторону? В магазинах Сергія не торгують продукцію російського виробництва вже 3 тижні. Власник каже, що за цей час втратив багато клієнтів. Товар користувався чималим попитом, адже був дешевшим за інші. Втім, незважаючи на збитки та зменшення товарообігу, своє рішення вважає правильним. Каже, це вимога часу. Ми тривалий час очікували санкцій з боку Європи, Америки щодо Росії. А скажіть, будь ласка, чого ми повинні їх чекати, коли ми можемо, кожен з нас окремо може ввести ці санкції. Нехай вони маленькі, нехай вони не такі потужні, але якщо вони разом зліються в єдину силу, і вони будуть мати якісь наслідки. Підприємець впевнений, власне, санкції проти агресора застосовують багато його колег. Просто свою принципову позицію не афішують. Втім, споживачі вправі самі обирати, яку продукцію купувати. Тож схвалює рішення міської влади маркувати товари. Підтримують цю ініціативу і чимало вінничан. Вважаю правильним, що є маркування, тому що яка агресія від країни, яка завжди вважалася братським народом, зараз ми відчуваємо на собі. Це дійсно підтримка не тільки товаровиробника, а це і негатив в їхню сторону від простого пересічного нашого громадянина. У кожного потребителя є своя свобода вибору, і він вправі сам рішати, який товар ми вибирати на ринку. Ми підтримуємо маркуванням свій український товар. Я вважаю, що так потрібно. У мерії кажуть, роблять те, чого від них очікує громада. Ба більше, посадовці зізнаються, що, як і інші вінничани, купували продукцію, обираючи її за штрих-кодом. Я сам особисто купую товари в супермаркеті. Я одного разу запитав у людей, чому вони, на що вони дивляться. Відповідь була одностайна, що вони дивляться, щоб це не були російські товари. Маркування товару не лише спосіб покарати агресора, а й підтримати вітчизняного виробника. Щодо наслідування досвіду Сергія Малачкова, який відмовився від торгівлі російською продукцією, дозволити собі це можуть лише невеличкі магазини. У крупнооптових маркетів є певні зобов'язання. Сьогодні є великі мережі, які мають договірні стосунки зі своїми постачальниками, і заборонити це практично неможливо, тому що це будуть судові рішення. В тому числі це ми поставимо під загрозу бізнес тих людей, які сьогодні проводять на території нашого міста. Рішення влади маркувати продукцію російського виробництва має рекомендаційний характер. Кожен підприємець на свій розсуд вирішуватиме, як це зробити. Позначатимуть як продовольчі, так і промислові товари, що реалізуються в усіх торгівельних мережах та на ринках. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, Євген Кришталь, телеканал «Віта».